На Полтавщині відновили рух автотранспорту, дороги вже очищено від снігових заметів, про це повідомили у службі з надзвичайних ситуацій. Але важка техніка та снігоприбиральні машини і далі чергують у можливих проблемних місцях. 9 областей України потерпають від автомобільного колапсу, про це повідомив нардеп Сергій Каплін. Він вважає, що винні в цьому не погодні умови, а чиновники. Зокрема, міністр інфраструктури та керівник Укравтодору. Віч-навіч з дорожниками сьогодні мали знайти рішення цієї проблеми, та в профільному міністерстві від зустрічі з невідомих причин відмовились. Я доб'юся, щоб керівник Укравтодору Новак і керівництво міністерства інфраструктури пішли з своїх посад. Сьогодні я через ці затори, через ці перешкоди на перекладних потягах і машинах добирався на зустріч з керівництвом Міністерства інфраструктури і керівництва Укравтодору. Але Міністерство інфраструктури в останній момент, обґрунтовуючи знову ж таки проблемами, які вони створили, відмінили таку зустріч. Це повний провал децентралізації, бо нам обіцяли, що буде нова комунальна техніка, буде новий стиль роботи, новий механізм, методологія роботи комунальних служб. І туди заливалися неймовірні гроші, і як виявилося, вони просто були розкрадені.